Відомий фіналіст проєкту Холостячка, і зараз я вам без зайвої інформації розкажу, хто він, і нагадую, що ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. Напишіть мені, за кого з Холостяків ви вболіваєте. А фіналістом буде Дмитро Шевченко із міста Львів, підприємець 38 років, який заснував свою клінінгову компанію. У восьмій серії Холостячка разом з ним відправилися до Одеської області, а саме місто Білгород-Дністровськ, до Акерманської фортеці. Випуск буде в історичному стилі, де Холостячка зі своїм обранцем будуть навіть виготовляти монети. І там вони і поцілуються. Один із глядачів проєкту Холостячка, а саме житель міста Білгород-Дністровськ, це побачив і злив цю інформацію. Більшість блогерів вважає, що цей персонаж, цей холостяк, а саме Дмитро Шевченко, і буде фіналістом. А ви напишіть мені в коментарях, хто вам подобається з холостяків більше за все. Підписуйтесь на канал.